Они никуда не хотят ехать. Они хотят что-то непонятное, пока еще понятно, что за шоу происходит. Зараз я поеду. Я не відмовляюсь. Я не відмовляюсь, ще раз. Леша, ти слышиш, що я не відмовляюсь? Пане полковнику, ви ж чуєте, що я не відмовляюсь? Указ президента, закону президента і постанову президента. Треба мобільні документи. Обов'язковий період. А они очень интересно ведут. Я не відмовляюся, чекаю поліцію, яка підтвердить всіх цих людей, що... Да. Да. Ну, не хотят, да. Хотят, чтобы... Подожди, слушай, я не знаю, как они нашли семью. Я не подпишу, а как они семью нашли, скажи мне, пожалуйста. Я подпишу еще раз, я хочу полицию, я же сказал еще раз, я жду, что приехала полиция, узнала, кто эти люди, я подпишу. Нет, в том-то и дело, никто не представился. Ну что сделаем, давай в нем. Я слушаю, сейчас я подпишу, дайте полиция приедет, значит, надо у них документы проверить. Для вас понятие растяжимо, а для мене зараз не поняті. Якщо ви відмовляєтесь... Я не відмовляю, я сказав, що я хочу підписати. Ні, я просив, я сказав... Ні, я сказав, що я підпишу зараз. Я сказав, все, чекаємо. Чекаємо, я зараз підпишу. Ви вже можете її не... Ну, почекайте. Ви ж сказали, що ви не збіжите. Ніхто не збігає, тобто вже два часа ждемо твою поліцію. Алло, да. Все? Да. Закінчили? Пока.